залишаєтеся. Вівторок, 21 квітня. Сьогодні відбулося продовження засідання Київської міської ради, яке не було завершено у четвер, 16 квітня. Велика частина запитань було розглянуто з порядку денного. Є рішення, які були проголосовані. Якщо ви помітили, і вчора ми піднімали певні рішення. Сьогодні детальніше говоримо. Говоримо, по-перше, про зміни, які були проголосовані більшістю депутатів щодо які внесені до бюджету і до програм соціально-економічного розвитку. Також ми говоримо сьогодні про частково будемо говорити про роботу комісії з питань містобудування, архітектури та землекористування, адже наша сьогоднішня депутат, вона саме є членом цієї комісії. І говоримо про округ другий, це Голосіївський район. Традиційно весь Київ може долучатися, тому прошу, ми готові розпочинати. У нас у студії дуже рада вітати одну з небагатьох жінок Київської міської ради. Ну, все-таки, сподіваюсь, колись оце гендерна рівність або нерівність, вона буде все-таки не просто слова, а буде по-чесному працювати. Жінок буде більше наступного скликання в Київській міській раді. Ну, це так, знаєте, ліричний відступ. Але приємно, коли жінки приходять. Не всі, до речі, приходять чомусь депутати жінки. Хочу до них сьогодні принагідно звернутися. Всіх, кому телефонує редактор Ірина, будь ласка, не відмовляйте. Я знаю, що ви цю програму дивитеся, вона транслюється у будівлі Київської міської державної адміністрації. Я до вас звертаюся. Ті, хто не приходить, ви самі знаєте, хто не приходив. Наша ж сьогоднішня гостя, вдруге у нас у студії, за що їй дякую, це Людмила Закревська, другий округ, Голосіївський район, депутатська фракція «УДАР Солідарність», член постійної комісії з питань містобудування, архітектури та землекористування. Людмила Олександрівна, рада вас бачити. Доброго дня всім. Дуже рада вас бачити, насправді. Я ж, чесно кажучи, коли жінки приходять, ну таке, жіноча солідарність все-таки спрацьовує, чесно кажучи. Я вам з мого боку, чесно кажу, хочеться вас підтримувати всіх депутатів, які вас не так багато там в Київраді нині, але підтримувати хочеться. Це правильно, то тим більше, бачите, солідарність, в принципі, працює в Київраді. Не дарма ж у нас створена жіноча така група за рівні можливості, і ми намагаємося підтримати одна одну, підтримувати проекти, які... Уже є, от у нас, ви знаєте, кодекс. Я думаю, тільки етики. Жінки могли звернути увагу на деякі нюанси, які у нас не потрапили, припустимо, до нашого регламенту. Тому, дійсно, було б непогано, якби жінок стало більше. Ну, може, це просто якість нашої політики, в тому числі, там, ну, міська – це більше, скажімо так, господарство. Тому, дійсно, хочеться, щоб жінки залучалися. Був у вас такий один момент, я, до речі, ніяк не могла запитати, хочу у вас запитати, що не було, приміщення. Потім там сталися дивні історії, там із фракціями меншими теж була інформація, що вони залишаться без кабінету, де вони могли засідання фракцій своїх проводити. Так само жінки, навіть на засіданні Київради, я знаю, що окремі чоловіки-депутати ходили, підписи збирали, щоб все-таки вам було надано, скажімо так, кабінет, приміщення, де б ви могли проводити збір своєї такої групи, це рівні можливості. Вдалося це зробити? Ну, на жаль, поки що ні. Тому поки що нам нема чим похвалитися у цьому сенсі. Ну, але ми все одно знаходимо можливість. Збираємося. Просто як звичайна група, там замовляємо собі приміщення і збираємося. Так, ну так, я не зрозуміла. Навіть чоловіки підтримали, велика частина депутатів. Треба приміщення. Будемо сподіватися, що це вирішиться. Просто розумієте, це якби це була фракція, то да, згідно регламенту, має то, бути. Да, має бути. А це група. Міжфракційне об'єднання. Тому тут... Ну, я зрозуміла. Так, кілька слів про округ. Другий округ, Голосіївський район. Ви у нас були ще до Нового року. Це був жовтень, вересень. Да, приблизно. Це був так, це десь... початок осені. Осінь була, так? І тоді зрозуміла, що ми з вами говорили, тільки почали працювати саме в цій каденції, хоча й попередньо були депутатом Київської міської ради. Я хочу у вас одразу трошки, ну, не те, що там звітувати конкретно, але ж ви так само, ви знаєте, як і всі депутати і попередні скликання, отримали кошти з депутатського фонду. На що вони були спрямовані? На що освоєні були ці кошти? Да, це дуже гарне запитання. Я хочу сказати, що, по-перше, я традиційно, є така традиція у мене на окрузі, це вже там дуже багато, більше 10 років, вже 15, я звітую перед виборцями, і це, як правило, навіть приблизно в один і той же час відбувається, це кінець лютого, початок березня. Десь отак, тому вже підсумки року зрозумілі. Значить, звітую перед активістами, тобто це, як правило, голови будинкових комітетів, ті, хто активно приймає участь у всіх справах таких громадських. Крім всього іншого, я не одна навіть звітую, а звітую з органом самоорганізації населення мікрорайону. Тобто він звітує за свою роботу. Щоб не було, потужно у вас працює. Дуже потужний, так. Да, саме да, якраз да. Він під номером один зареєстрований, так. Він дійсно має авторитет і такий імідж такого працюючого органу, тому що, чесно кажучи, не всі органи самоорганізації населення працюють. Тому там абсолютно я чітко, там буквально по цифрах звітувала про те, як ті кошти, які ми називаємо на виконання наказів виборців з міського бюджету,
Хочу сказати, що у мене традиційно десь 80-90% цих коштів йде на допомогу дитячим садкам, школам і плюс програми «Наші діти». Тобто у мене вже є декілька програм, яких я виконую, які там наповнюються в залежності від обставин, але просто напрямки роботи основні – це значить, освіта, це «Наші діти», це соціальний захист, це ЖКХ, те, що ми називаємо, це медицина. Тобто от декілька є таких сталих напрямків, які в залежності від того, ну, як звертаються виборці, які проблеми на цей час більш-менш актуальні, значить, вони виконуються. Але я кажу, що 80-90% всіх коштів – це допомога садкам і школам. У нас є додзвонювач, після того продовжимо. Говоріть, ви в прямому ефірі. Здравствуйте. Добрий день. Меня зовут Елена, это Святошинский район. Я вот хочу задать вашей гости, скорее всего, риторический вопрос. Давай. По поводу того, что сколько вообще вот будут уже издеваться вот эта миска Влада и вообще все правительство наше просто над нами, над людьми, над пенсионерами. Понимаете, я не говорю уже о пенсиях, я не говорю уже о повышении квартплаты, я не говорю о повышении маршруток, если нужно проехать две остановки, нужно платить 5 гривен, а говорит, или идите пешком, или это, если ноги больные у человека, не может идти. Я не говорю обо всем остальном, но вот сейчас... У нас холодно, отключили отопление. Ладно, закончился отопительный сезон. Скажите, пожалуйста, обязательно нужно было отключать и горячую воду? Вот именно в этот период, когда холодина в квартире, панельный дом, понимаете, панельный дом, холод, как в Форге, маленькие дети, старики. Ну как можно? Дякую вам. Викладіть, будь ласка, слухавку. Я вам, по-перше, дякую, бо ви зірвали з язика в мене. Дивіться, шановні гості, хочу зазначити, що ну, «Київенерго» вже на своєму сайті розмістила інформацію, про це і повідомляє сайт, дійсно. Мешканці вулиць Теремківська, Чабанівська, Кільцева дорога та проспекта Академіка Глушкова в Голосіївському районі відключена гаряча вода до 30 квітня. Відбуваються гідравлічні випробування. І ваше теж ми приймаємо. Я хотіла вам це поставити. Ну, я розумію, що ви просто так потрапили, нас вчора не обговорювали. Людмила Олександрівна, але ж є в нас рішення від 19 березня, 95 депутатів, наскільки я розумію, ви також за це голосували, що тепер не буде відключення гарячої води в столиці в цілях економії, і що ну, буде постійне постачання. Це... Хочу, щоб ви пояснили, що ж відбувається я тоді. Хочу пояснити. Справа у тому, що от для мене особисто питання тільки в термінах, тому що, звісно, річ, випробування треба робити. Треба. Тобто, як тільки закінчується один сезон, там опалювальний, те, що стосується гарячої води, треба готуватися вже до іншого сезону. Це, в принципі, тактика тавірна. Тому, значить, обійтись від без профілактичних, ну, очевидно, це навряд чи я не є фахівець, чесно скажу, по трубах, по гідравлічних там випробуваннях, але мені здається, що це питання треба ставити все ж таки, що якщо дійсно ці випробування потрібні, вони вочевидь потрібні, тому що ми знаємо, що у нас дуже в поганому стані ці труби, і знову з'являться там різні там дірки, які треба буде ремонтувати, все таки, тобто випробування потрібні. Просто, очевидно, треба ставити питання, що зарані попереджувати, це по-перше. І по-друге, все ж таки, щоб вони були дуже вжаті терміни. Тобто, я просто є, очевидно, якісь технологічні нормативи для цього. Ну, тобто, щоб максимально вкладатися. А в принципі, без випробувань це досить таки важко, тому що дійсно там треба випробувати і знайти те, що якщо не робити цього, воно просто те, абсолютно зимою чи колись там воно просто ну, єдине, там що прорветься і потече. Як минулого року було? На два тижні і зараз заздалегідь повідомили, а розтягнулося по два, по три місяці. Оце, оце біда. Да, оце абсолютно ненормально. Да. Я думаю, що це питання треба обов'язково ставити. А тоді ми приймали рішення, дійсно, тоді була дуже важка ситуація з платежами. І тоді просто була дуже велика загроза, що будуть відключати за того, що не буде платежів. А стан бюджету був досить такий напружений. Тому от те рішення було перш за все значить, направлено на те, щоб за неплатежів не вимикали там опалення, воду і такі. Тому що, в принципі, була така загроза. Я вас дуже розумію, мешканка Святошинського району. Це, звичайно, такі холоди і в квартирі дуже холодно. Так, да, це невдало, тому що якби була правда, тепла... Не... Да, ну, це невдало. Я вважаю, що треба, напевно, було якось все ж таки почекати, поки буде більш тепло.
Київенерго іноді робить ж кроки такі. Да, дійсно, ну Київенерго це у нас реально приватна структура, тобто це дійсно особлива дуже... інстанція, вибачте. Да, да, це дуже складна, в принципі, тема монополії і як з цим боротися, але це, я чесно скажу, що це питання, яке повинна вирішувати Верховна Рада, як нам все ж таки людей, ну, скажімо так, захистити від того диктату, який нам нав'язують монополію. Знову є додзвонювач, кажіть, будь ласка. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Так, скажіть, пожалуйста, от у нас, я живу на проспекті 40 літ октября, возле дома 128, там магазин АТБ. Елітний дом поставив забор. В самому місці, там, де потрібно пройти к магазину АТБ. Люди пригають через бровки, через бордюри, там... Я с ходунком, я не могу прыгать через эти бордюры. Как раз закрыли тот проход, который нужен людям. Я звонила депутату Калиниченко в приемную. Мне секретарь объяснила еще месяц назад, она объяснила, что сносители не имеют права, это будет незаконно, если они будут сносить. А что же законно тогда? Еще они поставили забор при входе с улицы Васильковской, если с метро идти, между домом 55 и... 130/57 на улице Васильковской. Тоже они забор поставили. Проход закрыли. Если каждый двор будет так огораживаться, то что ж будет потом? Значит, зрозуміло. Да, я зрозуміла це питання. Я думаю, що ми отримаємо, я доручу отримати інформацію з Головного управління земельних ресурсів стосовно меж відведення земельної ділянки. Я знаю, це будівництво. От, і, ну, принаймні, от те, що стосується 40-річчя 128, і чи вірно там встановлено паркан, от, тобто, чи було відведення земельної ділянки повністю, чи іноді у нас будівельники, на жаль, для власної зручності трошки так посувають. От, ну, ви знаєте, як це у нас буває. Тому я просто візьму. Ми вам теж і вам передамо, теж все записуємо, передамо. Так, дякуємо, все передамо. Дякую. Далі чекаємо також. Я хочу, щоб ви нагадали, де працює громадська приймальня ваша ще. Значить, громадська приймальня у мене працює вулиця Заболотного, 6А. Там є окремий вхід і там є вивіска. Так що, будь ласка, приходьте, звертайтеся з усіма питаннями. Телефон 526-1201. Кілька важливих рішень було проголосовані і в четвер, коли почалося засідання 16 квітня, і сьогодні було продовження. Я хочу одразу до вас, тому що воно стосується всього міста, хоча ви не є членом комісії з питань бюджету і соціально-економічного розвитку, але мені чомусь здається, що якраз в питаннях і бюджету, і соціально-економічного розвитку мають розбиратися всі 120 депутатів. Ну, правда. Я розумію, що, можливо, там не можуть всі розбиратися у сфері ЖКХ чи земельних навіть іноді питання, бо часто, можливо, потрібно бути юристом, але це інша справа в бюджеті, тому що це важливо для і вас, як депутата-мажоритарника, для округу важливо врахувати. Та й це стосується всіх киян. Я хочу, щоб ми вчора трошки говорили про те, які ж були внесені зміни. Ви нам розкажіть такі головні аспекти, викресліть, що дійсно зараз би є важливим для всіх киян. Я із задоволенням. Тим більше, що зараз ми всі живемо у такому чеканні і хвилюванні нових платіжок за житлово-комунальні послуги. Значить, дуже важливо, що Київська міська рада, це субвенції з державного бюджету, практично вдвічі збільшила суму, яка призначена для субсидії населення. Я просто хочу до всіх киян звернутися. Будь ласка, уважно, ви зараз отримали квитанції, ви отримали квитанції з декларацією, з заявою, з коротенькою інструкцією, як заповнювати декларацію, як заповнювати заяву, з адресами, куди треба звертатися, бо, ну, можна письмово, до речі, можна особисто, тобто управлінь районних праці і соціального захисту. Просто треба бути уважним. Я навіть просто, знаючи, що часто люди є похилого віку, щоб якщо там є більш молодші члени сім'ї, щоб вони просто взяли таке як шефство над своїми там бабусями, дідусями, просто щось допомогли їм зробити, заповнити ці декларації, тому що, ну, треба у той такий досить такий непростий час просто допомагати і опікуватися цими проблемами. Значить, абсолютно по розрахунках ця сума буде достатня для того, щоб забезпечити субсидіями Київ. Ну, тобто, от розраховано. Я просто хочу зупинитися ще от на декількох питаннях, які такі мають загальне значення. От
тому числі мій округ номер 2. Від чого потерпає? Це, до речі, дуже багато скарг стосовно якості асфальтування прибудинкових територій, міжквартальних проїздів особливо. Тобто там іноді просто можна поламати ноги, і такий мій округ не один. Тому я просто хочу сказати, що і от освітлення, то от ті зміни, які ми прийняли до бюджету, до програми соціально-економічного розвитку, вони якраз додають 67 мільйонів гривень, якраз, які будуть перерозподілені на асфальтування квартальних, міжквартальних проїздів і освітлення. Тобто це, я вважаю, дуже гарно. Значить, крім всього іншого, ну ви знаєте, яка ситуація у нас зараз з безпекою. Тобто це теж те питання, яке дуже хвилює всіх киян. Київською міською радою прийнята така комплексна програма, яка називається «Безпечна столиця». То теж ми на 18,5 мільйонів збільшили видатки, і це буде переважно у нас підтримка міліції, там закупівля засобів зв'язку, там пального і таке все інше для, ну, і під суровою абсолютно звітністю, як ці кошти будуть використовувати. Оце мене завжди цікавить. Да, правда, от зараз називають, я завжди думаю, називаєте суми, так, депутати? Та й раніше, коли працювали всі роки, от, працюєш на телеканалі Київ, називають суми, називають суми, називають суми, потім, ну, щось зроблено, щось недороблено. Як кошти були? Тобто, виходить, кошти те виділяють. А наскільки воно потім контролюється, це дуже важливо, правда? Ви ж можете погодитися, абсолютно. Ви ж сама це розумієте і бачите. Да, ви абсолютно праві. Просто є, ну, припустимо, звітувати можна кожного року, а можна там і більш оперативно, і цим має займатися відповідна депутатська комісія, от, яка якраз і бюджетна, і та, яка, яка займається якраз правопорядком, питаннями правопорядку. Це обов'язково. Потім такі актуальні проблеми, ну, ситуація от з нашою мережею комунальних закладів освіти. Так. І це дуже актуальна тема, що нам не вистачає, це вже притча в язицях, місць у дитячих садках. І, на жаль, стан бюджету такий у нас був, що хотілося б фінансувати краще. От такий крок у цьому році зроблений на минулого четверга. Значить, додано коштів на реконструкцію школи на Раїси Окіпної, це у Дніпровському районі. 128 школа. Да, 128, і два дитячих садка, це Дружби народів, це Печерськ, там дуже складна ситуація. От, і по вулиці Гарматній. І є надія, що завдяки цих коштам вдасться ввести їх в експлуатацію у цьому році. Це теж дуже актуально. Зараз продовжимо. Є додзвонювач, кажіть, будь ласка, ви в ефірі. Добрий день. Добрий день. Я живу на Глушкова, а ваша гостя офіс має на Заболотного. У нас тут бюлет, але він чомусь не працює. Як ви були вибори в Київраду, його включили, він попрацював, а потім його закрили, і до цього часу він полипається. Молодець, ось така ви вас. Я тут рядом живу і знаю, що депутата добре. Так мене таке запитання. Коли в нас відкриється бюлет? А я думала, що ви запитаєте, коли в нас вибори? Я жартую. Трошки пожартувала, але дякуємо, хороше запитання. Значить, я дуже дякую. Знаєте, є там один з депутатів Верховної Ради, нещодавно мені сподобалося, як він на одному ефірі сказав: у вас такой хороший вопрос, а у меня есть такой хороший ответ. Значить, мова йде про бювет Глушкова 63. Це як був предмет моєї турботи і, ну, такої тривоги дуже великої. Значить, і комітету самоорганізації населення теж. Тому я просто хочу сказати шановній нашій дозвонювачці, що там вже йде пробний пуск води, там дійсно було зламано насос, його поставили вже новий. Зараз два дня от будуть йти пуск води, потім будуть аналізи у санепідемстанції, ну, я сподіваюся, що вже на цьому тижні вже люди конкретно будуть користуватися цією водою. Дуже дякую за запитання. Ну, і я сподіваюся, що моя відповідь влаштує. Так, так, що до бюджету, ще яких змін? Можливо, щось, щоб ми договорили вже значить, до рекламу. Під Висоцького наша лікарня 12-та теж, значить, ми додатково виділили кошти. Що стосується наших дітей, це тема ДЮСШ. Ну, на жаль, завжди
скільки я пам'ятаю, наші школи жалілися на недостатнє фінансування. Значить, ми майже на 30 мільйонів гривень у цьому році от нам вдалося збільшити фінансування. Ще така дуже актуальна тема, яка мені як члену... Людмила Олександрівна, а за рахунок чого вдалося ці кошти взяти? Значить, де ці кошти? Зараз я скажу. Да. В основному це перерозподіл коштів минулого року. Але просто якщо говорити в цілому зараз про виконання бюджету, то ви знаєте, що ми зараз живемо в умовах нового бюджетного кодексу, да, і деякі податки, які раніше не йшли до міського бюджету, тобто з одного боку нас ми воювали за 50, за 100% ПДФО, зараз у нас його 40, але в принципі він виконується, ну, майже так, як у минулому році, коли було 50, але до бюджету йдуть ще нові податки. Значить, в тому числі це 10% прибутку підприємств, тобто раніше тільки комунальних, а зараз вже і ті, які мають приватну форму. Потім це, значить, акцизи з підакцизних товарів, це там частково екологічний збір. То бюджет виконується нормально, тобто ми отримуємо за рахунок цього додаткові кошти. Я так сподіваюся, якщо все буде нормально, ну, у нас, ви знаєте, в Україні є певні складності, то я думаю, що нам вдасться, ну, точно виконати все те, що ми задумали. От, до речі, те, що, я думаю, виборців і особливо хвилює мажоритарних депутатів, це та програма ремонтів житлового фонду. Ви, якщо не проти, ми про неї детально взагалі в другій частині, після реклами. У нас є додзвонюч, зараз послухаємо, дамо відповідь. Після того якраз ЖКХ теж присвятимо ту програму. Дійсно, ми про неї, але частково знову ж говорили в ефірах. І я бачу, що глядачам вона важлива, бо всі одразу, як можуть дізнатися, чи моя адреса потрапила? Це головне запитання, яке нас ставлять. Говоріть тепер ви в ефірі. Добрий день. Говоріть. Добрий день. Я хотела спросить у вас, скажите, вот оплата по поводу электроплит и газовых плит, у которых дома стоят. Вот электричество сейчас одна цена. Скажите, на каком основании вот сделали одинаковую цену оплату за электричество? До чого тут наша гостя? Кладіть слухавку. У нас депутат Київської міської ради. Тарифи у нас формує НРКЕ. Комісія, вибачте. Національна комісія. До чого тут депутат Київської міської ради? Прошу. Ні, ну, але дуже коротко. Прошу. Інформації теж треба сказати людям. До речі, у кого є можливість просто зайти на сайт КМДА, там принаймні є нормативи. Угу. Щоб люди, тому що нормативи змінилися. Там дійсно у нас ступеневий тариф на електро. То просто можна зайти і подивитися. Але, ну, але дійсно, тарифи не формує Київська міська але рада. Там, ну, здається, правда. Наскільки я знаю, у кого електроплити, у того, здається, тариф не 100, цей перший, найдешевший, а можливо більше. Просто це треба зайти на сайт, я кажу, КМДА, там все це зосереджено, і просто подивитися. Так, ми йдемо на рекламу, після того продовжуємо, не перемикайтеся. Продовжуємо. У нас у студії Людмила Закревська, депутат Київської міської ради, другий округ, це Голосіївський район, представник депутатської фракції «Удар Солідарність», член постійної комісії з питань містобудування, архітектури та землекористування. 223-09-71. Попереду рівно 15 хвилин для спілкування. Ну, скільки дзвінків буде від вас, будь ласка. Хотілося б вас чути. Дякую всім, хто вже почав телефонувати. Так, з бюджетом трошки розібралися зі змінами. Хочу ще до одного важливого аспекту, щоб ви нам теж пояснили, роз'яснили, як відбувається формування. У нас є програма, певна вже, так? Чітко, якщо простими словами, щоб глядачам було зрозуміло, це ремонтні роботи, асфальтування, по-перше. Так? Ви нам розкажіть, будь ласка, про цю програму. Я знаю, що, наскільки мені відомо, її навіть вже можна розпорядження, певне, на сайті Київської міської державної адміністрації побачити. В чому суть? Чи дійсно це та програма, яка буде спрямована на те, що наша ж велика, ви пригадали в своєму окрузі, в Голосіївському районі, але якщо взяти, в кожному окрузі є те, що треба полатати, а я б навіть сказала, не полатати, як нас звикли, а серйозно поремонтувати серйозно. Так. Значить, насправді, і, до речі, це, я вважаю, великий дуже плюс мажоритарної системи, що зараз у нас немає безхозних територій, які там незрозуміло, хто ними опікується і хто за них відповідає. Тому, значить, основні принципи формування програми якраз були, по-перше, я просто хочу основні напрямки сказати. Так.
Що у нас зараз найактуальніше? Це у нас електрощитові, це у нас ремонт внутрішньобудинкових комунікацій. Тому що якщо ми говоримо про економію, да, про те, щоб у нас не було, коли ми там включаємо щось, все перегорало, особливо у старих будинках, це у нас дахи. Тобто це от все, що стосується енергозбереження, все, що стосується безперебійної роботи мереж, все, що стосується, щоб не було ніяких втрат води. Тобто це у нас було на першому місці. Ну, принаймні, от я от розкажу про Голосіївський район. І всі депутати-мажоритарники, плюс ЖЕКи, плюс УЖХ району підключилися до цієї теми. Тобто були по кожному округу, ну, там, де критичні абсолютно ситуації, раз. Там, де люди зверталися, тому що, ну, ви ж знаєте, як у нас. І у нас були такі роки, коли цієї програми взагалі не існувало. Тобто, не просто не вистачало грошей, хоча там, ну, з різних причин, тому що не особливо владу то, скажімо так, цікавило. Тому по кожному реально округу, тобто по кожному району, в цілому по місту, в результаті от такої кропіткої роботи, там декілька ітерацій було, значить, складена програма от таких будівельних робіт. Значить, зараз, ну, принаймні, от в Голосіївському районі, ми на стадії, коли складаються графіки таких робіт. Значить, для чого складаються? От коли будуть графіки вже, от я особисто як депутат, комітет самоорганізації населення, ми будемо обов'язково зв'язуватися з цими будинками. Ну, принаймні, от у мене на окрузі. У вас це мікрорайону чи вуличне будинкове? Ні, це мікрорайон. У вас, великий. Я просто хотіла. Так, тобто є голови будинкових комітетів, тобто всі будуть проінформовані і всі, ну, я думаю, всі люди у цьому зацікавлені, і принаймні, я всіх закликаю до цього. І, до речі, така практика у нас була, коли всі ці роботи, їх і графік виконання, і якість виконання, що дуже важливо, будуть поставлені під контроль громадськості. Ми цього дуже хочемо. Крім всього іншого, принаймні у мене на окрузі, це ми плануємо десь 5 дитячих майданчиків, там, де люди зверталися, там, де вони в поганому стані, там, де вони потрібні. Тобто, от вся ця програма, ми плануємо, що найближчим часом розпочнеться її реалізація, будуть доведені графіки. І, знову-таки закликаю всіх прийняти участь у тому, щоб вона була виконана як слід, а не просто так. Ну, і я хочу сказати, що дійсно це, думаю, що всі депутати-мажоритарники, от вони зацікавлені у тому, щоб ця програма була, ну, називається, пройшла у нас так, щоб потім виконана було, да, скажімо, да, щоб... Да, да, щоб були конкретні результати, правильно, щоб люди були задоволені. Є додзвонювач, кажіть, ви в ефірі. Алло. Говоріть. Я проживаю по вулиці Ісаак'яна, 2. Это улица в Шевченковском районе. 5 лет тому назад проложили по нашей улице водопроводную трубу, пластмассовую, новую. Она частично прошла по улице, по Ахмадету. Так по Ахмадету заасфальтировали тротуар. А у нас так и кусочек тротуара там буквально... 50-60 метров, так и не заасфальтировали. Я много раз обращался по 15-51, мне говорили, что мы держим на контроле. Но сколько же будут держать на контроле, и когда же все же заасфальтируют этот кусочек улицы? Я хочу вам пообіцяти, що я зв'яжуся з вашим депутатом. Слухавку далічками дзвінки. Прошу. Да. Я хочу вам пообіцяти, що я зв'яжуся з вашим депутатом, дізнаюся, чий цей округ. Просто попрошу його взяти район, да, Шевченківський район. Я щоб він взяв під свій особистий контроль. Тим більше, що це така вже довгограюча у вас історія, якраз асфальтування, тим більше зараз якраз у нас всі благоустрій проходить, щоб він взяв під контроль асфальтування цього вашого клаптика, який вам називається, нервує вас дуже, я розумію, Шевченківський це неприємно. Район, Шевченківський район, так. Да. Ісаак'яна, може бути Юля, Ісаак'яна 2. Ну, треба дивитися. Так, ми зрозуміли. Хто це. Ми далі чекаємо, у нас 10 хвилин залишається. Тому прошу. От ви говорите, кілька разів зазначили, що без контролю, так, ну, дійсно, ну, у вас є ОСН мікрорайонний, а от в інших, ну, не в усіх округах, і взагалі ОСН, скажімо так,
ви правильно зазначили, вони є такі, як працюючі, як ваш. І вам, ну, вам, до речі, вам вже легше, що вони є? Працювати саме як депутату. Ну, давайте я вам чесно скажу, я навіть просто не уявляю, як би я без нього працювала. Тому що, в принципі, це люди, які в курсі всього. Тобто це, ну, програма мінімум, я вважаю, ОСН у співпраці з депутатом, це формування соціального замовлення. Mm-hmm. Люди живуть на цій території, вони все абсолютно знають. Тобто, ну, ви розумієте, все їм болить, воно все їхнє. Тому що вибори проходили за всіма правилами, і я просто дійшла тоді висновку, що депутатом Київради стати було легше, ніж обратися у цей комітет. От так. А програма «Максимум», який, я вважаю, цей комітет теж реалізує, він абсолютно спокійно відкриває двері скрізь, в адміністрації, в «Київенерго», тому що він представляє не свої особисті інтереси, а він представляє інтереси громади. І з громадою, ну, будь-яка влада, навіть погана, не кажучи вже про нову, яка, ну, демократична, обрана нормально, вона не може не прислуховуватися. Тобто я вважаю, що якраз от за такими серйозними великими ОСНами, які представляють інтереси значної кількості мешканців, я так вважаю, майбутнє. Ну і, звісно, річ тут треба ще поталанити, щоб там люди теж, які би за справу вболівали. Кадрове питання, воно скрізь дуже важливе, і в ОСНах у тому числі, тому що от у мене це люди, які там, це і Бакун Ольга Анісімовна, і Володимир Степанович Панасенко. Ну, тобто люди, які просто цією справою живуть. От так. Так, 7-8 хвилин, будь ласка, дзвіночки будемо чекати. Я хотіла, знаєте, що у вас ще запитати? От депутати-мажоритарники, ви зазначили там на садочки з депутатського фонду, це школи, а переважна більшість говорить, що найчастіше звертаються зараз, от саме в ці часи, за тим, щоб дали певну матеріальну допомогу. Мешканці звертаються. Я вчора нам тут запропонувала, виявляється, що є інший механізм. Не обов'язково кошти з депутатського фонду. Можна робити депутатський запит, звернення до департаменту соціальної політики. Да, дійсно, да, я можу розказати. Розкажіть, ви яким шляхом? Я думаю, що ви допомагаєте. Це питання теж вирішуєте. Але яким шляхом ви пішли? Значить, справа в тому, що останнім часом депутатських коштів дуже мало. І депутатські кошти, їх дуже нерегулярно вони надходять. Особливо по минулих роках. Ну, просто неможливо було прогнозувати, коли вони будуть. Тому, чесно кажучи, я в основному йду через звернення, готується спеціальний пакет документів, до якого є певні вимоги, і направляємо у наш департамент значить, соціального захисту. І люди отримують допомогу саме от через департамент. І тут ну, просто єдине, що дійсно тут треба зібрати повний пакет документів, там і всі довідки про доходи. От. Але, в принципі, ну, цей механізм працює. Я теж от своїм колегам-депутатам теж раджу цим, ну, методом користуватися. Краще цей варіант. Ну, бачите, тому що у нас переважно більше говорять, я там 40 тисяч депутатського фонду, 50-60. А я коли дізналася, що є такий варіант, то, в принципі, на департамент вже все одно кошти йдуть, правда, соціально? Ну, звісно, річ. Просто у нас же є спеціально у цій програмі «Турбота», у нас є кошти для виділення от якраз от такої єдиноразової допомоги, там називається, людям, які попали у скрутні матеріальні там життєві обставини. Тому треба цим користуватися. Так, будь ласка, якщо дзвіночки є, хотілося б вас все-таки чути. Які собі головні плани ставити взагалі на окрузі? Що треба ще важливо зробити? На що б хотіла акцентувати увагу? До речі, от стосовно бювету, у мене якраз є така проблема дуже суттєва. Ну, от ми зараз думаємо, як її вирішити, тому що у мене значить, частина житлової масив кіп-центру взагалі залишився без бювету. Угу. Тобто ввели в експлуатацію бювет свого часу, і там свердловина не належала місту. Ну, тобто вона належить іншій сторонній організації, там Академії праці і соціальних відносин. Вона перестала працювати. Угу. Тобто, ну, треба вкладати, щоб її реанімувати, дуже великі кошти. Крім всього іншого, це ж не наша комунальна власність, знову ж таки, є проблеми, як і реанімувати. От, тобто, це проблема, яку ми зараз намагаємося вирішити тим чи іншим чином. Угу. От, і, ну, поки що, якби, стратегія або добиватися, щоб нам цю свердловину передали такі у власність, що дуже
важко, аби просто виходить починати будівництво бюджету з нуля, тобто замовляти проєктно-кошторисну документацію. Це от з таких проблем, які, ну, таких, скажімо так, непростих. Тобто тут треба радитись і треба рахувати кошти. І, хоча дійсно там дуже чудовий сквер за ініціативою людей був зроблений, в ньому бювет, все було гарно і красиво, а от потім отака, от, на жаль, сталася ситуація. От. Ну і, звісно, як скрізь у нас якихось таких проблем особливих. Я думаю, що от у мене такий район досить такий типовий в плані дійсно от ремонтних робіт у будинках, тому що це будинки 70-80 років побудови. Ну, тобто трошки вони, зношений, да, вони дуже старі. Значить, я хочу дуже подякувати людей, тому що от у нас дійсно дуже старий масив, але от ті, хто у нас, припустимо, навесні особливо, і восени, коли квітнуть клумби, приходить на масив, то просто у нас дуже багато ентузіастів, от людей, які колись вони опікувались там своїми консьєржками, потім ця служба трошки у нас занапала, але просто люди садять квіти. Ми, до речі, проводимо традиційний конкурс на кращі клумби, там декілька у нас номінацій, і все більше і більше людей, які хочуть цим займатися. Тобто, от, незважаючи на те, що от у нас вже якби будинки не нові, там не модернові, але от я дуже вдячна всім, хто дійсно приймає у цьому участь, тому що дуже приємно, коли, ну, видно, що люди люблять свій масив. Останній дзвінок і будемо завершувати. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Добрий день, Людмила Олександрівна. Це голова комітету «Хуторець» Константіна Валентина Вікторівна, да, вулиця Жулянська. Ви, да, напевно, знаєте. Ну, звісно. У нас така проблема. Минулого року ремонтувалася вулиця, але, не дивлячись на знаки, які забороняють рух вантажного транспорту, 40-тонники, бетономішалки, все це їде по нашій вулиці, і по Деренківській, де знаходяться три садки і школа 132-га. У вулиці вузькі, тротуара на Жулянській немає. Зараз такі здоровецькі ями знов повибивали. І я так думаю, що треба звернути на це увагу. Я зверталась в ГАІ, але ну що вони можуть зробити? Машина приїхала та й поїхала. І друге питання таке у мене по освітленню Жулянської. Ви розумієте, в кінці вулиці підключився оцей от кан, що будує теремки 3, чи будував, чи Бог його знає. І освітлення поля, яке заросло бур'янами, іде, я так розумію, за рахунок міста, тому що кабель прокладено не, ну, не по правилах, поза нашими ділянками, до забору він прикріплений до бетонного, це є, ну, неправильно. Так, ми зрозуміли, одна хвилина залишається, дуже прошу, пані Людмила. Так. Пані Валентина, я б дуже вас просила прийти, тому що ми колись дуже багато робили, коли ми з вами дійсно боролися з цими вантажівками, які там проїздять, і там і знаками. Тобто ми з вами дуже плідно, я вважаю, працювали. Просто я хочу вас запросити на прийом, щоб ми із листом, щоб ми обговорили ще раз всі ці питання і свою стратегію, як нам вирішувати їх правильно і ефективно з вами разом відпрацювали. За Болотного 6А. Приходьте. Ось напряму вас запросили. Так. Людмила Олександрівна, рада була вас бачити. Так, дякую, що завітали. До зустрічі. Людмила Закревська, депутат Київської міської ради, округ 2, це Голосіївський район, ще раз нагадаю. Представник депутатської фракції «Удар Солідарні», член постійної комісії з питань містобудування, архітектури та землекористування. Була сьогодні у нас у студії. Завтра ми продовжимо. Завтра зустрічаємося о 13:10, а о 15:15 продовжимо спілкування з депутатами Київської міської ради. Будьте з нами. Попереду для всіх вас програму «Центрі уваги» з Наталкою Денисенко. Будьте з нами, не примикайте. До побачення.